Наступний поєдинок – це Олександрія Зоря, поєдинок, який передував, поєдинок, з якого ми вже вмикалися, зі стадіону, якого ми вже бачили Віталія Звєрова. Зараз давайте подивимося, як розгорталися події. Дуже багато боротьби, страшенно багато боротьби було у цьому поєдинку. Ну, в принципі, проти Олександрії по-іншому не можна грати. Якщо ти програєш боротьбу, Олександрія просто тебе може затоптати. Потрібно виграти боротьбу, і тоді ти маєш шанс на те, щоб розраховувати на успіх. Відкрив рахунок Станіслав Куліш дуже швидко. Тут не розібралися після стандарту футболісти Зорі. Куліш проштовхнув м'яч у ворота. Олеже. Була ротація зі сторони тренерського штабу. От чоловік, який вийшов, він себе проявив, забив в штрафної площадки, хорошо сорієнтувався, прикрив м'яч, але дуже швидко все зробив. Два касання швидких не дозволили защитнику накрити. От іменно твої любимі, да? І знову Зоря пропустила першу. В матчі проти Сталі відігратися не вдалося. В наступному матчі вдалося відігратися, здобути нічию. І зараз знову Зорі потрібно було відігруватися. Ну, Максиме, дуже важко їм даються моменти. Дуже важко. Бронзовий призер чемпіонату України, команда, яка буде грати у Єврокубках у груповій стадії Ліги Європи. Зараз вони купили у цього нового форварда Фройтаса. Їх покупають, потім продають. Тобто, але дуже велика текучка кадрів у Зорі. Понятно, що з цим тяжело щось. Нужно с этим что-то делать, но с этим понятно. Пенальті стався у другому таймі. Вже дуже мало моментів було у Зорі. От якби не цей момент, то навряд чи взагалі можна було би про щось говорити. Тут ми вже влучив чи не влучив. Мені влучив чи не влучив. А мені здається, що все-таки Кузнов впучив лігу. Мені здається, Гіченко пішов і в останній момент убрав ногу. А мені здається, що все-таки Кузнов. Ми бачимо, рядом нога не попадає. Гіченко. Якщо б він попав ногою в голову, то нокаут був би. Ні, ну міг же ж по... Це свободний удар. Нету касання, це свободний удар. Я теж згоден, це не пенальті. То, ну, там тяжело разобраться на самом деле, попал, Макс, не попал. Ну, видно, если бы он попал в замах, ну что бы было? Ну, скоро это, я не знаю, это точно. И вот момент, еще бачите, в кінці, що був удар зі штрафного. Але, в принципі, моментів Зоря майже не створила. Олександрія, їй важко після Румунії, переїзд, дуже важко було останні хвилини, було помітно, що команда, ну, втомлена, але команда б'ється за свою нічию, і вона, в принципі, її відстояла, відбилася, відіграла, і вона заслужила. Тому що, ну, дуже великі проблеми у Зорі якраз в організацію гри. Дуже великий, бачите, потис руку Вернеду, потис він руку і Шарану, хоча ми пам'ятаємо, який був скандал минулого сезону. Історія коли... закінчилась? Я думаю, що вони непрості стосунки. Я хочу вам сказати, що ну, це футбол, це життя. Воно так має бути. Сьогодні прості, завтра не прості. Ва характерний чоловік, це нормально. І я хочу сказати, що я думаю, що кожен залишився при своїх. Ми бачили гру, на самом деле. І один, і другий тренер настроїли команду так, що, извините, іскри летіли всю ігру. Футбол йшов на другий план. На вторий. Але Юрій Вернедук дуже гостро поговорив про підсилення, яке прийшло в команду в міжсезоні, якраз насамперед про дніпровських футболістів, оцінив гру свого нападника. Давайте послухаємо, що він говорив. Много дифирамбов напели молодым футболистам особо, которые к нам пришли. Я тоже очень на них надеялся. Тот же Кочергин. Все кричали, это в Днепр, команда, молодые суперфутболисты. Но одно дело играть ни за что и никаких целей. Где Днепр? Днепр вылетел даже по турнирной таблице. Теперь нужно их собрать для того, чтобы они понимали, что есть команды, у которых есть цели, и за эти цели нужно сражаться. По нападающему скажу, его первый дебют, первая игра, мне он понравился. Наконец-то есть нападающий, который может и вверху побороться, может за мяч зацепиться. Достаточно неплохая скорость, дриблинг. Поэтому я рад, что у нас появился нападающий. А что я могу сказать по Бовентуре? Бовентура уже 3 мяча забил за Брюгге. Один мяч в Лиге чемпионов, и 2 сейчас 4-0 обыграли это самое. Я что, не понимаю, что это футболист сильнее был? Но есть какие-то принципы, есть какие-то задачи у клуба. Вы знаете, за счет чего мы живем и за счет чего мы выживаем. Что, о чем тут можно говорить? Я бы как тренер, я не хотел, я этого не боюсь, чтобы его продавали. Потому что рано было. Но в связи с той обстановкой, которая есть, не деваться некуда. Algum tempo sem jogar, mas vai adaptando aos poucos, vai melhorando e vai crescendo. Немножко crescendo. Не хватает ритма игры, каждую неделю играть. И буду, если играть все время, буду прибавлять, и тогда, думаю, улучшится, ну, мои действия в борьбе с защитниками. И скорость, и техника, все будет немного лучше. Меня зовут Юра, я понимаю, но мой номер Юрий. Да, меня все называют Юра,
здесь, но как бы вообще меня, мое имя Юрий. Юрий. Я уже привык, уже не обращаю внимания. Побажаємо Юрію якомога швидше забивати м'ячі і відкрити лік своїм голам, і, можливо, через рік так само його продадуть, як Бонавентура. І мені дуже шкода Юрія Миколаївича Вернодуба, але ми живемо всі в таких реаліях. Іншого виходу немає, потрібно просто працювати, працювати і працювати. Я думаю, що все вийде, і Зоря свою гру налагодить. А ось з приводу дніпровських футболістів, знаєте, ми багато про це говорили тут, коли обговорювали, що, в принципі, напевно, десь так і правильно. Коли немає відповідальності, граєш легко, а зараз потрібно вже показувати клас, і клас якраз показується тоді, коли ти граєш в команді, яка здобуває цілі. Бажаємо їм все-таки швидше це зрозуміти.